Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Бобер – велика напівводна тварина, представник ряду гризунів. Звір вражає своїми вміннями. Він досвідчений будівельник, чудовий господар та зразковий сім'янин. Бобер є другим у світі гризуном за величиною. Довжина тіла тварини досягає 1 метра, висота – до 35 см при масі тіла 32 кг. Довжина хвоста бобра становить до 30 см, а ширина – до 13 см. Дивним фактом цих гризунів є те, що самки перевершують самців за розміром. У бобра короткі лапи та присадкувате тіло. Задні лапи бобра значно сильніші за передні. Другий палець задніх лап має кіготь, який роздвоєний. Ним бобер розчісує своє хутро, немов гребінцем. Ці звірята ретельно доглядають свою шубу. На своїх лапах гризун має плавальні перетинки та міцні потовщені пазурі. Бобри виглядають досить незвичайно через свій дивовижний хвіст. Хвіст бобра нагадує весло. Він плоский, без шерсті і покритий роговими лусочками. У бобра велика голова з вузькою мордою, невеликими очима і різцями, що виступають спереду. Зуби у бобра особливі. Вони покриті міцною емаллю, ростуть все життя і самозаточуються. Бобер має маленькі та короткі вуха, які ледь видно у густому хутрі. Незважаючи на це, у звіра чудовий слух. Хутро бобра має 2 шари, що безпечує цьому гризуну тепло та сухість у холодні зими. Перший шар хутра бобра складається з грубого, довгого волосся, а другий – це дуже густе, шовковисте підшерстя. Також бобра від холоду захищає наявність жирового прошарку під шкірою. Бобри не дуже помітні завдяки своєму забарвленню. Хутро бобра має світло-каштанове або темно-коричневе забарвлення. Іноді навіть чорне. Хвіст та кінцівки звірка чорного кольору. Хвіст бобра має жировики та спеціальні залози. Пахучу речовину, яку виробляють хвостові залози гризуна, називають бобровим струменем. Секрет жировиків містить усі відомості про власника, несе інформацію про його вік та статеву приналежність. Орієнтиром іншим бобрам про межі території поселення є запах бобрового струменя, який у кожної особини унікальний. У дикій природі бобер живе загалом 15 років. У ранній історичний період бобри повсюдно населяли лісову, тайгову і лісостепову зони Євразії. По заплавах річок, доходячи до півночі до лісотундри, а на південь до напівпустель. У наш час водяться у Канаді та США, у лісовій зоні Євразії, у заплавних лісах лісостепової і степової зон. Найпоширеніший в Україні вид тварини – бобер європейський. Бобри живуть, маючи повне спорядження для ведення напівводного способу життя. Їхні вушні отвори та ніздрі стуляються під водою, а спеціальні миготливі перетинки – закривають очі, що дозволяє їм добре бачити у воді. Ротова порожнина влаштована так, щоб вода до неї не потрапляла, поки тварина працює під водою. Функцію керма у воді виконує хвіст бобра. Бобри мешкають, воліючи заселяти береги спокійних річок та озер, ставків та водойм. Вони уникають швидких та широких річок, а також водойм, які промерзають узимку до дна. Для цих гризунів є важливою наявність дерев з м'яких листяних порід, наявність водної, трав'янистої та чагарникової рослинності у прибережних зонах та по берегах водойми. Бобри чудово пірнають та плавають. Завдяки своїм великим легеням вони можуть залишатися під водою до 15 хвилин і пропливають за цей час до 750 метрів. Тому бобри впевненіше почуваються у воді, ніж на суші. Живуть бобри сім'ями, до 8 особин чи поодинці. Сім'я складається з сімейної пари та молодих бобрів. Виводки за останні 2 роки. Одна і та сама ділянка протягом багатьох поколінь може використовуватися сім'єю. Невелике водоймище займає неодружний бобер або одна сім'я. Більші водоймища вміщають по кілька сімей, а довжина кожної окремої сімейної ділянки вздовж берега становить від 300 метрів до 3 кілометрів. Бобри живуть поблизу води і не віддаляються від берегової лінії більше як на 200 метрів. Протяжність сімейної ділянки залежить від кількості кормів. У місцях, де рослинності удосталь,
Ділянки цих звірів можуть межувати між собою і навіть перетинатися. Межі своїх територій бобри мітять. Комунікація бобрів здійснюється за допомогою пахучих міток. Бобри спілкуються між собою за допомогою поз, ударів хвостом по воді та криків, схожих на свист. Вночі та в сутінках бобри живуть активно. Влітку вони виходять з житла з настанням сутінків і працюють до світанку. Восени бобри годуються до зими та починають заготовляти корм. Робочий день зростає до 10 годин. Взимку бобри живуть менш активно. Трудова діяльність знижується та переміщується на світлий час доби. Бобри зимують, майже не з'являючись на поверхні, але в сплячку вони не впадають. Бобри будують новий будинок наприкінці серпня. Самотні бобри спорудами не займаються, проте сімейні працюють дуже старанно. Бобри зводять 4 види типових будівель. Нори. Їх риють в обривистих берегах, високих і міцних, вхід на глибині 1-2 метрів під водою. Хатки з гілок і землі. Будують їх, якщо береги пологі і для нір не годяться. Висота хатки іноді досягає 3 метрів, а окружність – 16 метрів. Канали, греблі. Бобри – вегетаріанці. Вони виключно рослиноїдні тварини. Харчуються корою та паганами дерев. Люблять березу, вербу, осину та тополю. Також бобри їдять різні трав'янисті рослини – латаття, іриси, рогоз, очерет. У літній період доля трав'янистих кормів, якими харчується бобер, зростає. Восени хазяйновиті бобри починають заготовляти деревинні корми на зиму. Тож узимку бобри харчуються своїми запасами. Їх бобри складають у воду, де вони всю зиму зберігають свої харчові якості. Бобри моногамні. Поєднавшись одного разу, вони живуть разом усе життя і залишаються вірними один одному. Домінує у сім'ї самка. Бобри стають здатними до розмноження у 2 роки. Потомство приносять один раз на рік. Шлюбний сезон триває із середини січня до кінця лютого. Тривалість вагітності становить 3,5 місяці. У квітні-травні народжується від 2 до 6 бобрят. Дитинчата бобра народжуються зрячі, добре вкриті шерстю. А важать у середньому 0,5 кілограма. Через 2 доби дитинчата бобра вже можуть плавати. Бобри дбають про своїх дитинчат. У віці 1 місяця дитинчата бобра переходять на рослинне харчування. Проте продовжують харчуватися молоком матері до 3 місяців. Бобри, що підросли, зазвичай ще 2 роки, не залишають батьків, після чого молодняк відселяється. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.